Ну а щодо миротворчої місії, то певного прогресу таки вдалося досягти, заявив Рекс Тілерсон після зустрічі з Лавровим у Відні. Деталі переговорів не розкривали. Тілерсон наголосив, що таких питань не вирішують за одну зустріч, але сторони домовилися про співпрацю і діалог. Нагадаю, раніше Росія відмовлялася від запропонованих США варіантів розміщення миротворчої місії на Донбасі. У Вашингтоні це питання назвали головним у вирішенні конфлікту на Донбасі. І допоки Москва не піде на поступки, Сполучені Штати наполягатимуть на санкціях проти Росії. Ми ніколи не приймемо російську окупацію та анексію Криму, тож санкції залишатимуться доти, доки Росія не поверне Україні повний контроль над півостровом. Щодо подій на сході України, то ми солідарні з нашими європейськими партнерами. Санкції мають залишатися, допоки Росія не виведе своїх військових з Донбасу і допоки не виконає всіх своїх зобов'язань згідно з мінськими домовленостями.